Ось так вихованці літературно-мистецького центру «Крок» вітають усіх матусі з святом. Це Ангелінка, їй всього 8 років, проте вона вправна господиня. Зізнається, в усьому намагається допомагати мамі по господарству. Я допомагаю мамі мити посуду, прибирати кімнату. Крім цього, дівчинка вміло опановує разом із своїми однолітками мистецтво танцю та співу. Проте, аби показати гарний виступ, працювати із цими дітками доводиться наполегливо, адже вони мають вади здоров'ям. Дітки є різні, є більш здібні. Дуже треба підлаштовуватись під їхні можливості. Не всі можуть, наприклад, і стрибнути, і повернутись, дуже багато там особливостей. Тому деякі номери готуються півроку, а деякі цілий рік. Плідним тренуванням, завдяки яким діти досягають високих результатів, радіють і батьки. Успіхи в нас надзвичайні, якщо вважати, що моя дитина взагалі не розмовляла, а зараз вона розмовляє і вчиться в звичайній школі із звичайними дітьми, то я думаю, що успіхи такі суттєві. Заняття нам дуже подобаються і дуже допомагають. Вона не тільки танцює, а й грає на фортепіано, їздить на міжнародні фестивалі. І виступаємо також тут по місту. Показати свої здібності мали можливості гості свята, вихованці Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина». Ми з ними співпрацюємо давно, час від часу для них влаштовуємо цікаві зустрічі, майстер-класи, квести та інші такі цікаві форми, які для них зазвичай не влаштовують у школі, коли вони можуть, навчаючись, гратися або гратися, навчаючись, так чи інакше. Нагадаємо, в Україні День матері щорічно відзначають у другу неділю травня. Я вітаю всіх мам з цим святом, бажаю їм щастя, здоров'я, щоб вони нам допомагали, ми їм допомагаємо дуже часто, і щоб вони нас дуже-дуже сильно любили. І ми їх дуже-дуже-дуже сильно любимо. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.